Отут знаходиться знамените франківське джерело. Ми зараз з вами знаходимося в Святая Святих театру Франка, Національного театру Франка, під сценою. Цьому джерелу вже більше сотні років, а про таку унікальність пересічні громадяни майже не знають. Наприкінці 19 століття на місці театру була садиба відомого професора Мерінга. Був знаменитий актор, антрепренер, режисер Микола Миколич Салавцов. І він заключив в парі, що на цьому місці, де колись було озеро, в садибі Мерінга, буде театр. Були проведені колосальні дренажні роботи. І буквально за два роки, це дивовижно, за два роки було побудоване це приміщення. Коли будували приміщення, джерело вирішили не замуровувати. Знаєте, завжди кажу, храм на крові. То у нас чомусь наш храм на святій чистій воді. Джерело залишили, ніби відчували, обов'язково знадобиться. Під час Великої Вітчизняної війни, під час окупації, це правда, люди ходили в театр, коли все було розбомблене і знищена, по суті, знищена була каналізаційна система, то люди навколишніх прилеглих вулиць, завулків ходили сюди по воду. Да, і був відкритий театр, відкриті двері. Франківці розповідають, кожен, хто відіп'є з цього джерела, обов'язково стане успішним. Коли молоді актори приходять в театр, або хтось приїжджає до нас, то ми ведемо до цього джерела і кажемо, хто вип'є цієї священної води франківців, він буде талановитим, він буде успішним. Має кожний це зробити і стане обов'язково в першу чергу заслуженим артистом, одразу народним, і це дає таку творчу наснагу, творчу силу. Це джерело. Ну а як же? В перший же рік своєї роботи в театрі. І що змінило? Я став артистом. Я пив і коли мене приймали в театр, і була така, значить, я пам'ятаю, навіть традиція була, що молодих акторів, знаєте, то помазують цим самим миром в церкві, так у нас було таке, що значить, бризкали цією водою. А от Остап Ступка чесно зізнався, не пив, але таланту від цього не поменшало. Мабуть, свого часу його батько випив за двох. Ну, насправді я з нього не пив, а джерело це вже як така візитівка, одна з візитівок нашого театру. І саме тому, що воно під сценою, воно дійсно дає силу всім нам працювати. Але потім пообіцяв, пробігаючи біля джерела під час вистави, обов'язково сьорбне. Та додав, воно настільки дзюрчить, що й звуку достатньо. Кажуть, театр починається з вішалки, а театр імені Івана Франка починається з джерельця. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал News One.